Про те, наскільки Україна та світ залежні від російських ресурсів, будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Олена Павлова, завідувачка кафедри економіки та природокористування Волинського національного університету імені Лесі Українки. Професорка, вітаю вас сьогодні у нашій студії. Перше, що хочу запитати, це все-таки почати, напевно, нашу розмову з залежності України. Чи користуємося ми російською електроенергією? Наскільки ми використовуємо багато газу їхнього? Добре, дякую, вітаю Наталку, вітаю всіх телеглядачів. Ну, направду, я хотіла би привітати всіх з Благовіщенням, оскільки таке релігійне свято припало, власне, сьогодні на ефір. Тому будемо дуже надіятися, що блага вість незабаром буде і в Україні. Це наша перемога. З приводу тих питань, які ви задали, взагалі воно розглядається в контексті енергетичної безпеки. Енергетична безпека на сьогодні є такою співзвучною з національною безпекою, оскільки дуже багато питань пов'язані з життєзабезпеченістю і взагалі з існуванням нас як соціуму, як країни, як споживачів. Стосовно енергетичної безпеки, от в широкому розумінні, це взагалі спроможність держави економічно та технологічно обґрунтованим способом забезпечувати нас електричною енергією, паливом і іншими видами енергоносіїв. Треба слід сказати, що також відбувається процес мети досягнення енергоспоживання, енергозбереження на майбутнє, ну і, в принципі, унеможливлення внутрішніх та зовнішніх загроз. Наразі маємо справу з зовнішньою загрозою, це війна, надзвичайно жахлива ситуація, яка виникає, але хочеться відмітити, що електроенергетична галузь, в принципі, як і вся енергетична система, працює злагоджено. Не дивлячись на ті всі жахи, які ми щодня переживаємо, відчуваємо і, скажімо, можемо, в принципі, сприймати всім своїм, скажімо, своєю сутністю. Тим не менш слід сказати, що енергетична система працює злагоджено, як я вже сказала. Наразі енергознеструмленими залишається близько 1000 населених пунктів, близько 300 тисяч споживачів не мають доступу до світла і до тепла, близько 250 тисяч споживачів наразі обмежені в використанні газових ресурсів. Проте варто відмітити, що щодня, завдячуючи нашим енергетикам, відомчим службам, ну і, звісно, Збройним силам України відбувається відновлення і електропостачання, і, скажімо, газопостачання. Наразі поки що 40 газорозподільних станцій пошкоджені, тобто обмежують практично 7 обласних центрів у газових послугах в зв'язку із, ну, з тими військовими діями, які відбуваються. Аварійно-ремонтні роботи наразі теж там є припиненими або унеможливленими в зв'язку із військовою ескалацією. Якщо брати взагалі електроенергію, то, звісно, частина електроенергії потрапляла до нас із російських електромереж. Проте наразі всі наших 4 атомних станції працюють в повному режимі і для того забезпечують наших споживачів електричною енергією, або відновлюють ті роботи в тих населених пунктах, які були обмежені в зв'язку із тими діями, які відбуваються. Проте, варто сказати, що в цьому є певним чином заслуга як наших енергетичних компаній, як наших служб, так само і, можна сказати, величезна допомога відбувається з боку європейських країн. От, буквально для прикладу, нещодавно Австрія передала Україні на прохання українського уряду поверх 70 тисяч енергетичного вугілля тонн. Тобто мова йде про те, що, власне, цей ресурс має здійснювати процес подачі стабільної, безпечної електричної енергії. Тобто, таким чином ми підвищуємо свій рівень енергетичної безпеки, в тому числі електричного аспекту. І якщо говорити про цей електричний аспект, то, наскільки я розумію, від Росії ми абсолютно станом на сьогодні незалежні. Ну, в даному випадку треба сказати наступне, що на сьогодні, скажімо, в зв'язку з ініціативою міністра енергетики та вугільної промисловості Германа Галущенка, ось було ініційовано підписання певної угоди, власне, з єврокомісаром по енергетичних питанням Кадрі Сімсон з приводу синхронізації електромереж України в вигляді експорту до електроенергетичних мереж Європи. Тобто цей принцип називається N100E, він відносно новий. От його основний такий принцип, це фактично лібералізувати нашу електроенергетичну систему, систему Європи. Ну, попереду ще чекають нормативно-правові засади, оскільки це має бути імплементовано якимось нормативним базисом, директивним документом. От, ну і зрештою це майбутнє, з приводу якого, я думаю, що ми і Європа отримаємо незалежність не тільки в електроенергетичній галузі. Якщо говорити про газ, то розуміємо, що ситуація складніша.
Розкажіть детальніше. З газом взагалі ситуація складніша. В принципі, ну, сьогодні говорити про залежність взагалі енергетичних ресурсів від, скажімо, Росії можна, але найбільша залежність все-таки військова. Тому вона знівельовує всі основні аспекти, які могли би розвиватися за умов, скажімо, такого мирного часу. Якщо взагалі брати залежність України і Європи від викопного російського палива, то це жахітливі такі відсотки і, по суті, такі основні показники, які, в принципі, безальтернативно вказують на енергетичну безпеку, зокрема, її загрози. Я почну з Європи. Скажімо, Європа залежна від викопного палива настільки, що якщо взяти весь імпорт викопного російського палива, то 31% з нього становить на постачання природнього газу в Європу, 48% – вугілля і 85% – це нафти та нафтогазові продукти. Тобто, можна стверджувати, що наразі так одностайно відмовити від російського викупного палива Європа не зможе, Україна в тому числі. Проте створюються певні механізми протидії цього. Наразі Україна практично має в своїх підземних сховищах певний резерв, і також з допомогою європейських колег вона має можливість поки що забезпечити всі енергоресурси, в тому числі паливо, електроенергію і газ для споживачів України. В Україні є, в принципі, свій газ. Я чому питаю, бо от нещодавно Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації, розказав, що десь там на Львівщині знайшли, де можна видобувати газ в майбутньому, і що це ніби шлях до незалежності, так би мовити, від Росії в цьому напрямі. Але наскільки я розумію, і спілкуючись, напевно, з якимось теж експертами, ми розуміємо, що цього газу дуже мало в Україні. Правильно? Чи все-таки поклади є, і ми просто не намагаємося їх знайти? Ну, скажімо так, Україна має 72 мільярда кубічних метрів покладів підземних сховищ, де можна було б зосередити газові ресурси. З приводу газових ресурсів, так, вони говорили за родовище сланцевого газу. Є певні розвідки, є певні, скажімо, напрацювання, де Україна разом з Європою не тільки могла б застосовувати газ як альтернатива, скажімо, енергоресурсу. Без сумніву, зараз газ, паливо і вугілля – це викупні складові електроенергетичних ресурсів, які наразі несуть такий негативний вплив на усю, скажімо, енергетичний баланс і на всю економічну систему. Тому тенденція де така, що більшість країн світу досі і, от, скажімо, зараз використовують процеси диверсифікації і декарбонізації. Ці процеси пов'язані з тим, щоб навпаки відмовлятися в енергетичному балансі від викупних ресурсів, надаючи перевагу відтворювальним ресурсам. Тобто це водне енергетика, гідроенергетика та багато інших таких інноваційних видів, які можуть замінити, є екологічно чистими і так далі. З приводу газу, то я хотіла сказати таке, ще до війни була підписана угода з Qatar Petroleum, це основна катарська компанія, яка займається видобувництвом нафтогазової індустрії. Ось, з приводу ініціювання розробок щодо видобутку власного газу, щодо диверсифікації шляхів його сполучення і підвищення транзитної ролі самої України. Наразі ці домовленості вже поновлені, і я думаю, що в цьому аспекті теж існує певна співпраця. З приводу палива я хотіла ще сказати, знову ж таки, дати дань, по суті, європейській підтримці, тому що той самий єврокомісар по енергетичних питаннях Кадрі Сімсон, звернувши увагу на ряд нафто таких неприємних вибухів наших нафтових баз, все-таки ініціює передачі пального для України, для відновлення сільського господарства і для відновлення нашої логістики, що теж дуже важливо. От, власне, знаючи, що ми будемо з вами спілкуватися, люди напередодні ефіру запитували, чи після того, як от гатять росіяни по нафтобазах, чи підвищиться ціна на пальне, чи може таке бути, чи може бути таке, що, в принципі, якогось певного пального немає. Бо ми вже бачили, що ніби все відновилося, але десь там, десь палива вже немає, не на усіх автозаправочних станціях. Що скажете про це? Які ваші будуть прогнози? Ну, якщо ви помітили, то пальне, мабуть, найперше зреагувало на військові катаклізми. Ми це побачили, дефіцит нафтогазових продуктів, скажімо, потім висока ціна, так, довжелезні черги на заправках, це все було. Наразі цей аспект все стабілізувався державною політикою фіскальною. От, і хочу сказати, що наразі про дефіцит немає мови поки що. От, тобто існують певні такі несвідомі моменти підтримки України, українського ринку нафти. От.
Які є альтернативи, якщо говорити в принципі не про пальне, а про усі ресурси? Де ми можемо їх брати, якщо не в Росії? Насамперед, це питання дає відповідь в контексті європейської співдружності. Нам треба чітко визначити і чітко прямувати за європейським напрямком. Іншого виходу в нас зараз немає. Це, передусім, все можливо, але після завершення війни. Минулого тижня міністр енергетики та вугільної промисловості Герман Галущенко зустрівся, мав взагалі дуже багато таких позитивних результативних зустрічей. Я вже от відмітила, що це була Кадрі Сімпсон. Ось. І також був глава МЕГАТЕ Рафаель Гросі. Власне, з ним вони і відслідкували те, що наша атомна енергетика має надзвичайно величезний потенціал. Вона є свого роду гарантом для енергетичної безпеки і нас, відповідно, і Європи. Проте присутність російських військ дійсно нівелює цю перспективу і ставить під загрозу знову ж ті самі процеси, які можуть бути. В напрямку європейської співпраці це можливо за тих умов, коли консолідовано відмовляться від викупних російських ресурсів. Існують певні напрацювання, я вже говорила, в водневій енергетиці, в альтернативних джерелах енергетики. Європа здійснила більший прорив в цьому напрямку. Ми, звісно, здійснили менше. Якщо говорити в цьому такому європейському напрямку розвитку, де відповідно консолідовано і потрібний розвиток як України, так само і Європи, то варто відмітити, що це цілісна система. Наразі Європа запропонує до середини травня, це сказала Урсула фон дер Ляйн, сценарії, скажімо, відмови від російських енергетичних ресурсів, ось процесом переходу, власне, це буде запропоновано в травні. За основу тут береться, скажімо, певний такий аспект, це декарбонізація і зелена енергетика. Україна, в свою чергу, запропонувала Європі три таких напрямки протидії російській агресії, власне, в енергетичній сфері, яка буде потрібна обом сторонам. Перший напрямок заключається в тому, що треба посилити безпеку ядерних об'єктів. Це однозначно, треба докласти максимум зусиль, звертався наш міністр на міністерському саміті з енергетики, який проходив минулого тижня в Парижі, попросив світову спільноту підтримати або заборонити російським окупантам в подальшому зазіхати на Запорізьку атомну електричну станцію і на Чорнобильську, де нещодавно вони перебували. Другим таким напрямком це є той напрямок, який обмежує фінансування, скажімо, викупного палива. Тобто наразі треба обмежити імпорт, дійсно запровадити ембарго там, де ще не запроваджено, на російські енергоносії, на російські ресурси, на продукти російського походження з високим вістом СО2 і обмежити, звісно, російську газову інфраструктуру як таку, яка має левову частку і постійно розростається. Ну і третій напрямок, про що ми говорили, це, по суті, консолідація енергетичних ринків. Тобто наразі сьогодні, щоб ви зрозуміли, тобто наша електроенергетична система працює синхронно з європейською. Це домовлення, за рахунок якої існує ця підтримка, і нам не відчутні ці всі катаклізми, про які могли би бути в умовах військового стану. Тобто в даному контексті, якщо формувати спільні енергетичні ринки, мова йде про дуже багато переваг, дуже багато інструментів, які мають дві сторони, і ми, відповідно, європейська, і Європа. Тобто це може бути і розширення енергетичних ринків, пошук інших трейдерів, це може бути, скажімо, встановлення податків на надприбутки енергетичні, ну і, звісно, розробка нових родовищ газу і нафти. Ось тому в даному напрямку є дуже багато моментів. Я думаю, що Україна тут не залишиться. От. Про нафту хочу перепитати, бо є дуже багато різних нюансів. Кажуть, що можна купувати нафту в Сполучених Штатах Америки, тільки тут є один великий нюанс, що вона є суттєво дорожчою, і що от ніби ті санкції, які дуже просить США ввести Європі, є в першу чергу вигідні їм, адже тоді їхня нафта виходить на ринок, і її вже муситимуть купувати. Чи дійсно вона така дорога в порівнянні з російською? Ну, якщо взяти взагалі США і Росію, без сумніву, вона знаходиться далі, тому навіть транспортні трати, без сумніву, скажімо так, будуть з'їдати всю собівартість даної продукції. Це вже економічно необґрунтовано і невигідно. Якщо взагалі от взяти весь енергетичний сектор і говорити конкретно там паливо, газ чи вугілля, ми говоримо про те, що консолідувати і імплементувати співпрацю між Європою, між США, між Японією і Україною можна тільки за нормальних умов. І основна ключова теза заключається в тому, що ми маємо відмовитися від імпорту викупних ресурсів з Росії. Тому що це зрозуміло, що це є джерело. Джерело чого? Фінансування війн. Це джерело фінансування пропаганди, розумієте? Тобто це шантаж ядерною зброєю. Тому якщо вони будуть ізольовані від, по суті, утримання надприбутків від своєї енергетичної сфери в Європі, в Україні, в них не буде цього всього.
Чому тоді Європа не складала і не розглядала цього плану Б там до 2022 року, до 24 лютого? Будувався Північний потік-2, Німеччина, в принципі, відмовлялася від всіх атомних станцій, переходила і на відновлювальну енергетику, і, наскільки я розумію, частково і на російську, таким чином теж. Чому ніхто до цього не готувався? Ну, взагалі, до війни підготуватись досить таки складно. От нещодавно угорський прем'єр-міністр заявив, що от на відповідь Володимиру Зеленському, чому все ж таки вони не консолідовані з тими санкціями, які запроваджує Європа, а все-таки дивляться на це осторонь. І не зрозуміла, чи вони в сторону Росії, чи вони в сторону України. То хотілося б відмітити, він сказав, що вас є український народ, за яким ви піклуєтесь, нас є угорський народ, за яким я піклуюсь. Точно так же діяли всі європейські країни, в першу чергу відстоюючи власні інтереси. Якщо взяти взагалі ті санкції і взагалі таке безапеляційна залежність поки що на даний час від російського викопного палива, від російських енергетичних ресурсів, от, то варто відмітити, що соціальні, енергетичні та економічні загрози теж перебувають в Європі. Тому соціальні загрози – це соціальні страйки, невдоволеності, ріст цін на енергоносії і так далі. Тобто тут є досить таки складно в цьому моменті. Я б сказала таким чином. Кожна європейська країна вже вийшла на шлях декарбонізації. Вони це зробили швидше, ніж ми. Тобто, поки що міняти і мережеву конструкцію, і, по суті, інфраструктуру газового, енергетичного спрямування було складно. Але всі розуміють одне давно. І, мабуть, ця війна в Україні, на жаль, яка відбувається в нас, є таким поштовхом до Європейського Союзу зрозуміти, що процес декарбонізації вже не за горами. Ми маємо всі перейти на нього. Чому? Тому що викопні джерела – це негативні екодеструктивні процеси на нашу планету. Подивіться, тотальне потепління веде до незворотніх явищ і незворотніх подій в нашому суспільстві. От, і зрештою, це ж воно ж закінчиться катастрофою планетарного масштабу. Тому тільки зелена енергетика. От, скажімо, водну енергетику. Так? Про зелену енергетику ще перепитаю. Знову ж таки, кажуть, що вона дорога дуже. І тому, можливо, на неї не так вигідно переходити. Чи дійсно вона є настільки дороговартісна? Ну, в залежності, як який вид. Якщо брати от водневу енергетику, так? От, тобто застосування водня в вигляді енергоресурсу, в вигляді пального, в вигляді альтернативи газових ресурсів. Вже в Україні було чимало спроб з приводу цього, де водень досить себе гарно показав. Ну, передусім, ми не маємо інфраструктури, ми не маємо технологічної бази, в нас немає новітніх технологій. Тобто, поки що ми тільки умовно, епізодично створювали якісь осередки, апробації відновлювальної енергетики на практиці. Тобто, Європа має більший потенціал, більший досвід і більшу інфраструктуру. Але це все в майбутньому, ближньому. Тобто ми можемо це імплементувати. Я хотіла би ще сказати з приводу Європи. Європа наразі практично розробила певний сценарій. Є певні рекомендаційні сценарії, які передбачають модернізацію енергетичної системи Європи. Чи вона для цього готова? Щоб відмовитись від енергетичної залежності. Декілька таких основних тез в цьому напрямку. Перше. Країни-імпортери передусім мають відмовитися від купівлі, скажімо, будь-якого енергетичного продукту російського походження. Це передбачає, скажімо, тій самій Канаді, США, Японії нарощувати власний нафтовий потенціал, тобто нові видобутки нафти, і тим самим усувати поетапно російську нафту з світових, скажімо, енергетичних ринків. Друга така цікава ситуація, як кажете, з приводу готовності. Тобто, наразі Європа теж має фактично перебудувати систему управління підземних сховищ, які знаходяться в Європі. Наразі за цим слідкує «Газпром». Ну і, як правило, на початку зими в підземних сховищах немає газу, немає достатньої кількості енергоресурсів, і Росія вдається до шантажу, на який, звісно, Європа погоджується. Тобто зараз вона має заздалегідь готуватись до зими і запасти достатню кількість енергоресурсів в своїх підземних сховищах. Друга ситуація – от взяти з приводу російських енергетичних компаній. Значить, в такій ситуації їхні активи мали би бути заблоковані Європою або передані на, скажімо, управління своїх національних концернів. Це, ну, я вам зараз вам перелічу. Це газопроводи, скажімо, ЄПАЛ Європа, Nord Stream, ОПАЛ. Це величезна кількість хімічних підприємств, енергогенеруючих підприємств і так далі, які є. Тобто вони фактично функціонують в Росії. Наступна проблема – це форма звітності. Наразі російські енергетичні компанії не
звикли до прозорої звітності, не звикли до дотримання принципів ESG, тобто це енергетика, це екологія і керування. І тому це підстава для таких надлишкових доходів, які потім акумулюються в офшорних зонах. От. Тобто це основний аспект, поки Європа цього не зрозуміє, то от в цьому буде, там, скажімо так, величезна проблема. Але от я вас запитала про цю європейську залежність, угу. І ви кажете, що все-таки готувалися, щось розробляли, і навіть так виходить, що готувалися більше, ніж Україна. Ну, взагалі, принцип Європи сьогодні йде такий, щоб відмовитися все-таки поетапно від таких традиційних джерел енергії до таких, які екологічно чисті. Тому що попереду життя наших дітей, наших внуків, вони мають жити в екологічно чистому середовищі. Ми чудово розуміємо, наскільки екологія сьогодні є забрудненою. Про Європу ще. Уже ми бачимо, що пальне дуже у них зросло, навіть більше, ніж у нас, і це суттєво. Крім цього, нещодавно президент Франції Макрон заявляв про те, щоб економили електроенергію, бо її також десь в країні, можливо, бракує. Чому так? Чому уже нині, станом на сьогодні, почалися оці якісь зміни, коли ще, насправді, ні від чого російського глобально, я б сказала, не відмовилися? Ну, по-перше, будь-який розвиток будь-якої країни, він розвивається певними закономірностями, маючи певні тенденції, певні напрямки і певні цілі державної політики. Зрозуміло, що в Європі всюди легко жити там, де нас немає. Тобто є певні такі труднощі, які виникли, скажімо, з дефіцитом державного бюджету, з мілітаризацією. Якщо ви помітили, зараз всі країни після випадку з Україною починають збільшувати частину своїх доходів на мілітаризацію економіки. Це правильно, тому що в будь-який момент, скажімо, раптово може настати війна, і, по суті, країна може бути не готовою. Тобто цей аспект державних витрат, скажімо, і є такою передумовою, за рахунок якої і здійснюються ці всі процеси. Ну, щодо підвищення цін на енергоносії в Європі, це закономірне явище, яке відбувається в зв'язку з імпортом російських енергоносіїв і відбувається в зв'язку з тими процесами, які сьогодні є в Україні. Тобто, як ви помітили, дуже величезні транші, дуже величезна цільова допомога, гуманітарна допомога з країн Європи потрапляє на Україну. От з приводу того самого енергетичного сектору, чому він так працює, і дійсно треба подякувати і нашим енергетикам, і закордонним колегам. Без сумніву, от, скажімо, та сама Польща, окрім такої соціальної підтримки, величезної, вона надає ще енергетичну підтримку. Енергетична підтримка заключається в тому, що от нещодавно урядом Польщі, а саме польськими компаніями по передачі та розподілу електричної енергії, було передано допоміжні матеріали і устаткування по відновленню нашої енергетичної інфраструктури в зв'язку з бойовими діями. Тобто це, ну, найбільш такі необхідні речі. Це кабеля середнього і високої напруги, це електрогенератори, трансформатори. Тобто піклується цим польське агентство стратегічних резервів. І оцей такий вдячний крок, він є досить таки потрібний, особливо на тих районах, де дійсно відбувається. І що сьогодні Анджей Дуда звернувся до європейських політиків з заявою, що потрібно розібрати, почати розбирати «Північний потік-2», щоб і сліду його не було. Правду кажете, з приводу цього і взагалі позицію країн. Ну, ви чудово знаєте, що США, Данія, Велика Британія, Канада вже, в принципі, відмовляються від російського палива, російського газу. Німеччина коливається в своїх думках, це абсолютно правильно, тому що вона зважує, як ви кажете, несанкціонований ріст цін на енергоносії, соціальне невдоволення своїх, скажімо, жителів своєї країни, це абсолютно правильно. Проте Німеччина вперше запровадила оці, почала реалізовувати, принаймні, пакетні санкції і відмовилася від «Північного потоку-2». Тобто, дійсно, багато було коштів, багато було обіцяно, багато було надій, перспектив. От, ну, наразі сталася війна, і країни зреагували так, як мали зреагувати на агресію з боку Росії. Ще трішки про прогнози. Знаю, що люди в нашій студії не люблять щось прогнозувати, але все-таки. Йшлося про відмову від вугілля. Її відтермінували уже на місяць, мовляв, ще чи там навіть на трішки більше часу, мовляв, ще покористуємося. Наскільки швидко можливе введення ембарго на нафту, на нафтопродукти? На ваш погляд, і чи в принципі воно можливе? Ну, ви знаєте, взагалі перспективи – це є така річ, які важко щось, в принципі, намітити якісь кроки, коли ми не знаємо, коли закінчиться війна, і який наслідок, і який взагалі вектор чи спектр отримують бойові дії. З приводу ембарго на нафту, декілька країн, якщо я вже говорила, вони дійсно вже відмовилися, запроваджують ембарго на нафту, всі нафтогазові продукти Росії. От, з приводу того, що чекає майбутнє, єдине, я чітко знаю, що Україна буде важлива
важливим гравцем на енергетичному ринку Європи. Це однозначно. Україна донедавна була транзитною країною, так, яка забезпечувала не тільки нашу енергетичну безпеку, але і безпеку країн Європи. Я можу сказати тільки єдине, що наразі Європа розглядає різні варіанти, в тому числі збільшення нафтових поставок з тих самих країн Східної та Центральної Азії. Тобто наразі, наскільки мені відомо, припинена робота таких нафтогазових гігантів інших країн світу з російськими компаніями тільки з приводу того, щоб не передавати свої технології застосування інноваційності природних ресурсів. Тобто в цьому напрямку йде певна співпраця, але в нашому конкретному випадку енергетична безпека безпосередньо залежить від національної безпеки. Тобто на це пов'язане із закінченням війни. Тоді, я думаю, Україна відновиться на повну силу. Дуже сподіваємося, що це буде якомога ближчий час. Крім того, чекаю часу, коли в Росії будуть будь-які ресурси закуповувати тільки Венесуела та Куба, і тим все закінчиться. Світ буде абсолютно незалежний від ресурсів цієї запоребрикової країни. Дуже дякую, що погодилися і доєдналися до нашого сьогоднішнього ефіру. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була Олена Павлова, завідувачка кафедри економіки та природокористування Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ще обов'язково з вами побачимось. Будьте здорові, все буде Україна!